Вітаю, друже Петро. Слава Україні, вітаю. Дякую, що приїхав до нас. Так, Радий бачити завжди тебе. навзаєм. Скажи, будь ласка, яка в тебе зараз посада? Давай скажемо. Зараз я командир добровольчого підрозділу «Свобода» в складі Нацгвардії. По посаді капітан Нацгвардії. Ага. А як доброволець, тобто ти командир підрозділу? Добровольчого батальйону. Ми після того, як попрацювали на Баришівці, по тому напряму Бровари, Баришівка, отуди, отримали БР-ку, бойове розпорядження, зайшли в Ірпінь, погнали москалів з Ірпіня, Бучі, Гостомель. І потім, в принципі, коли там роботи вже не було, ми прийняли рішення вступити до складу Нацгвардії і приїхати сюди воювати. Сюди, хочу сказати, зараз загін свободівців у складі бригади швидкого реагування тримає місто Северодонецьк, українське місто. Да, це самий північ Донбасу. І саме тут свободівці тримають, захищають Україну. І це один, вважається, з найнебезпечніших напрямків, з найнебезпечніших. От тут, я не знаю, як чутно буде, постійно приходи, прильоти російської артилерії по місту. Але свободівці, ви бачите, в такому гарному гуморі. Ми їм вчора напіхали, то сьогодні трохи потихіше вони себе поводять. А загалом вони розпоясані, бо тут є проблема. Тут у них поки що перевага в артилерії. Тут коротке логістичне плече. І не знаю, чи можна там висловлюватись, даруйте, їх тут особового складу, як гімна за сараєм, цих москалів. І у них реальна перевага в артилерії, і вони цим активно користуються. Тактика в них тупорила, це 4 години бомблять наші позиції. Сам от ранок починається, 4 години, як рознарядка. Потім лізе піхота, піхоту ми знищуємо, потім вилазять танчики. Ми або, якщо вдається, палимо, якщо ні, вони відкочуються, і потім знову артобстріл 4 години, і потім знову піхота. От така, чесно кажучи, задовбується артилерія, тому ми з нетерпінням чекаємо цих контрбатарейних систем. Кажуть, вже воно їде. Як тільки наступить паритет в цьому артилерійському протистоянні, ми цей курятник розженемо дуже швидко, мені здається. Заради справедливості хочу сказати, що геройськи воюють тут всі підрозділи Нацгвардії, Збройні Сили України, добровольчі підрозділи, наші свободівські. У нас тут працює більше 2 рот зараз. Всі активно один одному допомагають. Не без уродів, звісно, є там почвари, які записують якісь коментарі, бояться. Але з них просто тут сміються, реально тримають. У нас, ми зайшли в Рубіжне на позиції. Там було важкувато, особливо перший день, коли ми не знали, що локації, не вивчали. І зразу на нас танки поперли. І у нас перший день втрати, 2 хлопці геройськи загинули. Один прикривав маневр відділення, залишився сам. І прямо по ньому танк. Оце трохи, щоб ми розуміли, в яких ситуацій наші обороняють Северодонецьк. Дуже близький прильот російської артилерії. Це абсолютно тут нормальне, таке, постійне явище. Артилерія б'є постійно по місту. І от свободівці разом з іншими підрозділами в таких важких умовах тримають оборону. І це просто абсолютно героїчно. Да. Давай, може, я то звик, але давай, може, перемістимо тебе. Я теж звик, так що, друже, для мене честь взагалі з тобою тут бути. Хоча б перемістити. Давай. Трошки безпечніше. Давай перечекаємо просто, давай. Перестрілюється, давай, зайди сюди. Продовжуємо нашу розмову вже в засобах захисту. Вони десь пристрілялись, може побачив коптер якийсь і так далі. Це нормально. От, власне, зайшли на ці позиції. І спершу не було реально важко. Танки, ми не знали, що потім освоїлись. У нас, окрім 2 загиблих, десь десяток поранених в перший день було. Але ми не відступили, не відійшли, зубами вгризлись, просто були невигідні позиції. Потім ми зманеврували, підстрахували ті позиції
вже вогневою, противотанковою підтримкою. І реально вгризлись туди зубами. Ми готувались, ми там довго працювали, там, ну, майже місяць. На 9 травня ми підготувались. Вони, як зазвичай, поперли на штурм 9 мая. Ми їх досить серйозно зустріли, попалили купу танків. Піхоту реально вже мої не рахують. Що раніше там знищили стільки-то, зараз вже реально цих почвар вже ніхто не рахує. Потім 9 травня масований був, але ми були готові і ми відбились. А от 10-го, я скажу чесно, пекло почалось. З декількох причин. 10 числа вони, по нашій інформації, ту, що там розвідники передають, розстріляли 2 командирів своїх підрозділів, що вони 9-го не змогли прорватися ні на метр. І це було щось чимось. Накладали, ми порахували в годину тільки по нашим позиціям 500 снарядів різних калібрів. Я вже, чесно кажучи, не знаю, я виходив, дивився, потім вирви від снарядів, такі як хороший басейн під будинком. Потім на нас викликали авіацію. Це з непривички реально неприємна штука. Коли зависає над тобою, розряджає ракети, їде перезаряджатися, і так декілька разів. Але ми втримали позиції. Я дуже був злий, бо наша артилерія не відповідала. І я не розумів, чому. Нас просто змішують з землею. І це я коли вночі приїхав на штаб, і мені показали, що в той час наша артилерія була зайнята, якраз розмолотили переправу в Білогорівці. Оце ми взяли цей удар на себе, а наша артилерія тим часом, це зрозуміло, я б на місці точно так же, це війна, тому все зрозуміло. І ми навіть пораділи, що ми десь приймали участь в цій спецоперації, бо розмотили під 2 батальйони москалів, окупантів, і там під 100 техніки їхньої там погоріло. І, на жаль, у нас є, я не знаю, чи можна казати там номер підрозділу, там такі любителі поскулити в Не будемо говорити, цей підрозділ, одним з підрозділів територіальної оборони тут стоїть, який записує там кілька бійців, така група бійців записала відео, ти про це кажеш? Власне, вони скулять, тому що, навіть не бій, там просто там артилерійський обстріл, і вони відходять. І нічого нікому не повідомили. Відходились до того, що вони залишили позиції, і окупант заходить на їхні позиції. І так за 2 дні обійшов, і ми опинились майже в оточенні. А коли ми дізнались, в принципі, прийняли рішення, що ми без наказу не відходимо. Повідомили цю ситуацію штаб спланував вихід. Не все пішло за планом, як завжди. Бо мали відходити вночі, там логістика наламалась, виходили вже коли було світло, але в голлівудських фільмах. Хлопці всередині в броні, ті, хто на броні, відсікають РПГшників, які намагаються стріляти по броні. Такі кулі, вибухи, круто, такий адреналін, такий екшен. Можливо, колись хтось там по цьому зніме фільм, але мені саме така, як в кіно. Вийшли достойно, і я хочу зазначити, що без наказу ми не відходили. Тільки коли ми отримали наказ, коли сказали можна, і то це не відхід, по суті, бо ми зманеврували і майже на тих же позиціях зараз закріпились. По суті, ми просто вийшли з цього кільця, невеличкого кільця, зайшли їм в тил, вибили і сіли на позиції москалів, які там намагались нас оточити. Зараз хлопці несуть службу, всі на позиціях, хочуть дуже помститися за погиблих товаришів, тому що 10-го, я казав, реально було пекло. Ми вже ледь стримували ті танки, і ще 2 товариша наших загинуло. По суті, у нас 5 загиблих, 1 в перестрілці, а от цих 2 – це внаслідок танкової атаки. 1 попадання танка, там серйозне поранення, несумісне з життям, а другий, на жаль, загиблий. Це ті хлопці, які страхували оцю передню позицію Цербер,
нашу Цербер, тому що вони знайшли маленьку собачку, таку манюсіньку, і назвали її Цербер. Ну і ця передова позиція носить назву Цербер. А ті хлопці їх страхували в приміщенні, і ту приміщення закидали бомбами, і воно просто почало складувати ці бетонні плити, і одної з плит завалило нашого бійця. На жаль, ми його не довезли теж. Але герої, бо їм казали відходити, а вони відмовились відходити, бо їм треба було передню позицію хлопців страхувати, прикривати, відсікали піхоту. От так і працює. Ну, я коли їхав сюди, особливо там після звільнення Ірпеня, Бучі, настрій був такий. Ми ж свободівці, ми, в принципі, багато у нас ветеранів війни. Ми думали, що ми досвідчені, ми вже все знаємо. Попавши сюди, ну, динаміка протистояння зовсім інша. Характер війни зовсім інший. Особливо, я ж кажу, в цьому секторі москаль має перевагу деяку, і він активно нею користується. І відповідно, власне, все по-іншому. Доводиться з нуля вчити особовий склад. Ну, от так працюємо. У нас зараз тут, ну, я вже казав, 2 роти, плюс снайперські групи, плюс відділення розвідників. Ну, трошки більше 2 рот. Але я пишаюсь цими хлопцями. Це неймовірні люди, вони вмотивовані, вони добровольці. Вони добровільно пішли захищати Україну. Кожен розуміє, що окупанта, якщо тут не спинити, він знов повернеться в мирні міста України і почне там робити те, що вони робили. Ми на свої очі бачили, ми ж їх виганяли з Ірпеня, з Бучі, ми бачили розстріляних сімей, людей, дітей. Ну, цих деградантів треба знищувати, що ми посильно намагаємося робити разом з усіма. Бо, звісно, я пишаюсь своїми свободівцями, але треба віддати належне, що всі тут, ну, окрім винятків, всі працюють дуже злагоджено і дуже класно. Там, де ми стояли, Москалота познімала фільм, що, ну, там нашу позицію одну знімали, і здесь щось там сотні бойовиків і так далі, їх інструктора були американські шпіони, оці натовські. Ми ржали, тому що нас там було 30, тримали ту позицію, а вони не могли пробити. Вони взагалі думали, що на тих позиціях, де сотні свободівців стояли, по їхнім, ну, по пелінгу було, вони думали, що нас декілька тисяч там стоїть. Ну, може, і добре, що вони так думали, більше боялися, але, ну, заслужено хлопці користуються моєю повагою, тому що нема таких тут авантюристів чи якихось там піарщиків. Всі роблять брудну роботу однаково, всі навантажені роботою, і всі розуміють, що вони тут роблять. Це головне. Вони тут, ну, пафосно звучить, але ми тут боронимо Україну, не більше, не менше. Тому десь так і працюємо. Хотілося б, звісно ж, там, щоб швидше надійшли ті системи, які обіцяли, точні, контрбатарейні, артилерійські, літаки, танки. Ну, ми так собі, власне, нарізали, що поки ми тут тримаємо цих упорів, Україна насичується зброєю, і настане той щасливий момент, коли ми їх поженемо, і десь в Кубані українській, там, не знаю, може зупинимося, а може і ні. Ну, от, ми мріємо про цей час, щоб почався наступ і гнати орків звідси, бо, ну, це не люди, це реально не люди. Я точно знаю, що я говорю, це не то, що там ідеологія. Ми воюємо екзистенційно 2 світи. Світлий розвитку і деградовані чорти, які там через Кабєву, через Кисельова в мозгах одне лайно, даруйте. Десь так. Дякую, до речі, за підтримку. Нас серйозно підтримують. Волонтери привозили листи від діток. Так приємно їх було читати. Бо трошки за мирним життям скучили, але це завжди от такі звісточки. От, дякую вам за подарунки, що нам привезли. Потрібні дуже. Тому підтримка є. Всього достатньо. Набою у нас на всіх вистачить. В принципі, знання здобуваємо, працюємо, начебто не скаржаться на нас. Все, слава Богу. Вами пишаються. Всі командири поважають, шанують свободівців і цінують, що добровольці б'ються як дійсно
Дуже крута відбірна піхота. Ми чесно стараємось. Слава Україні! Героям слава.